Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, Україна, як один з правонаступників Радянського Союзу і учасниця договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності, не може стояти осторонь рішення США і Росії призупинити дію цього договору. Адже це може призвести до нової гонки ядерних озброєнь та розміщення ядерних ракет в Європі. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка зареєструвала проєкт заяви Верховної Ради у зв'язку з небезпекою припинення ракетного договору, підписаного ще наприкінці Холодної війни Рейганом і Горбачовим. Україна не лише сумлінно дотримувалася всіх міжнародних зобов'язань, а й зробила історичний внесок у глобальне ядерне роззброєння, здавши свій третій в світі ядерний арсенал в обмін на безпекові гарантії ядерних держав за Будапештським меморандумом. Натомість Росія крок за кроком підриває ядерне роззброєння у світі. Росія здійснила збройну агресію проти України, чим грубо порушила гарантії, надані Україні. А тепер не виконує своїх зобов'язань за ракетним договором. Це є черговим проявом її політики реваншу, що спрямована на руйнування міжнародного правопорядку і досягнення великодержавних цілей Росії шляхом ескалації напруги та ядерного шантажу світової спільноти. В проєкті заяви українського парламенту команда Олега Ляшка пропонує рішуче засудити дії Росії, що призведуть до нової гонки ядерних озброєнь. Ми пропонуємо закликати Росію і США докласти дипломатичні зусилля для збереження ракетного договору як засадничого елементу стратегічної стабільності у світі. Водночас, з огляду на нинішні військово-політичні реалії, необхідно розширити склад учасників договору, залучити до нього Китай та інші ядерні держави. Також закликаємо держави-гарантії за Будапештським меморандумом виробити конкретні механізми виконання наданих Україні безпекових гарантій. Зокрема, закликаємо США невідкладно укласти двосторонню оборонну угоду з Україною, як це пропонується в ухваленому за ініціативою Олега Ляшка зверненні Верховної Ради до Конгресу США від 22 березня 2017 року. Радикальна партія Олега Ляшка наголошує на необхідності спільних дій світової спільноти для запобігання ядерній загрозі, збереження миру і міжнародного порядку. Це обов'язок усіх цивілізованих держав та їх лідерів. Дякую. Дякуємо вам. І до слова запрошується народний депутат